Нам казали, що ось навіщо вкладати гроші в культуру, освіту, треба в економіку та там ремонтувати дороги, відбудовувати підприємства. І ми зараз бачимо, наскільки все це легко можна зруйнувати, якщо немає свідомості, якщо немає ось цього духу опору, якщо тутешнє населення усвідомлювало себе україноцентрично, як мінімум Путін не йшов сюди захищати російськомовне населення. Тобто ми можемо так само говорити, що війна має різні причини, але одна із ключових причин є те, що ми неналежну увагу приділяли інформаційному простору, культурному простору, розвитку цих регіонів, які зараз і найбільше страждають, на жаль. Я завжди хлопцям кажу, уявіть собі, ми зараз з вами воюємо в плюс-мінус комфортних умовах. За нашими спинами є незалежна держава. Як-не-як, у нас є союзники, союзницька зброя. Ми спокійні за наших рідних. У нас є потужний волонтерський рух. Ми навіть можемо у відпустки їздити. Коли-не-коли, але десь є ця можливість. Ми можемо старлінками виходити на зв'язок із своїми рідними людьми. Кажу, уявіть собі, як було в УПА. І яка була мотивація воювати десятки років. І ба більше, і ця війна, якщо ти не гинув, продовжувалась в тюрмах, таборах. І коли мені це кажуть, вийшов на волю, люди не виходили з радянських таборів волю. Це була ще одна неволя. І вони трималися. Тобто наша задача – закладати ось цю систему цінностей для бійців. І це буде важливо вже і після перемоги. Бо сучасне українське військо – на нього дивиться не просто весь світ. Головне, на нього дивляться наші діти. І саме великий кредит довіри у суспільстві є до військових. І вони будуть повертатися до своїх міст, будуть повертатися до своїх сімей, друзів. Але найпершими до них буде бігти ось ця малеча із широко розплющеними очима, вважаючи їх супергероями. І ми маємо дати цим дітям не тільки цілісну, соборну Україну, ми маємо закласти такий фундамент, щоб ось це прийдешнє покоління розбудовувало українську Україну, щоб вона була настільки сильна, щоб жоден загарбник не хотів посягнути на її цілісність, на її розум, на її майбутнє. У цьому задача так само військових. Зараз моя філософія така, що кордони 1991 року, виплати репарацій, розпад Росії, контроль над тим, що там буде в ній всередині відбуватися, але найголовніше – запам'ятати українцям, розбудовувати свою сильну армію. Будувати кордони, щоб не було такого, що от там перемога, наприклад, ідеальний варіант, там росіяни вийшли з Донеччини, з Криму, ми все, розслабилися, живемо знову мирно. Ні, так не має бути. Десь, я думаю, по типу Ізраїлю щось має бути, якось такої форми, щоб була постійна підготовка. І я думаю, що це буде нам і в плюс. Багато українських військових можуть навчати і їздити там в миротворчі місії загалом інструкторами. Бо такого досвіду, який здобуваємо ми тут, можна хіба позаздрити. Я вважаю, що після перемоги Україна має стати із тих наддержав, яка буде показувати дуже нові форми навіть на існування, життя. Наша ось ця вольова сила, про яку матінка Європи вже забула, це шляхетство, лицарство, традиціоналізм.
це все буде повертатися через Україну. І ми будемо представляти нові форуми, ми будемо дуже цікаві. Я думаю, що тут можна буде реалізовувати безліч проєктів, сюди буде вливатися дуже багато і іноземного капіталу. І я кажу своїм друзям, які тимчасово виїхали за кордони, які часто себе їдять за це, що вони там, я кажу, друзі, набирайтеся там досвіду, ваше повернення сюди буде дуже необхідним, аби ми змогли зробити українську Україну і почати завойовувати, як кажу, космос.